Мова – унікальний організм. Усі слова у ньому існують не відірвано одне від одного, а навпаки у тісному зв'язку. Нещодавно ми з вами розглядали явище синонімії. Нагадаю, це коли до слів можна знайти подібні за значенням. Тепер час поговорити про те, що ж відрізняє слова. Тому сьогодні програма про антоніми, з'ясуємо разом, чому без них мова була б неповноцінною. Вітаю! Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням, однак поєднані спільним фактором. Наприклад, високий – низький, якщо йдеться про зріст, товстий, худий – про статуру, веселий, сумний – про настрій. Як бачимо, антоніми поєднуються у пари. Багатозначні слова можуть входити і у різні антонімічні пари з різними відтінками своїх значень. Ну, наприклад, важка скриня – легка скриня, важка хода – плавна хода, важке завдання – просте завдання. Структурно антоніми діляться на дві групи – однокореневі антоніми або афіксальні, що творяться за допомогою додавання префіксів. Доля – недоля, свіжий – несвіжий, революція – контрреволюція, приватизація – реприватизація, чесний – безчесний. Різнокореневі антоніми – день, ніч, назад, вперед, мокрий, сухий, працювати, ледарювати. Також антоніми розрізняють і за іншими особливостями – градуальні – означають два різко протилежні видові поняття в межах родового. Між ними може бути також проміжний елемент. Наприклад, молодий – також маємо середніх літ – літній та старий. Холод – тепло. Всі – ніхто. Близький – далекий. Комплементарні – позначають два взаємодоповнювані поняття. За характером є граничними, не мають проміжного елементу. Заперечення одного з них дає значення іншого. Наприклад, чоловік – жінка, брат – сестра, живий – мертвий, істинний – хибний. Також існують векторні антоніми, позначають дві протилежно спрямовані дії, явища, ознаки, напрями. Наприклад, туди – звідти, одружуватися – розлучатися, вперед – назад, відчиняти – зачиняти. Контрадикторні – один із членів утворюється за допомогою префікса «не» і не має точної визначеності. Наприклад, дорогий – недорогий, старий – не старий, великий – невеликий. На основі явища антонімії утворюються й інші літературні прийоми. Так, наприклад, антитеза. Це фігура, що полягає у зумисне підкресленому зіставленні двох протилежних, але пов'язаних між собою понять, явищ, речей, ідей та образів для підсилення вражень, для більшої переконливості. Антитеза може використовуватися у порівняннях, підсилюючи ефект несподіванки. В основі риторичної фігури антитези – філософське розуміння світу як єдності протилежностей. Наприклад, Шевченко казав, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Також існує така фігура, як оксюморон – це сполучення двох непоєднуваних понять, що мали б виключати одне одного. В такий спосіб виникає ефект несподіванки і від того свіжість образу. При подальшому вдумуванні в такі сполуки можна помітити, що в цьому поєднанні дві його частини є двома ознаками одного явища. Як правило, оксюморон – це атрибутивне сполучення іменника з прикметником. Наприклад, сумна радість – солодкий біль, гірке щастя, куці заробітки. Проте можливими є іменникові та іменниково-дієслівні сполучення. Деякі слова в українській мові антонімів не мають. По-перше, власні назви – це імена і географічні назви, також конкретні іменники, такі як будинок, око, лава, всі числівники та деякі займенники – вузькі терміни, наприклад, сума, розчинник, іменник, також багато прикметників і дієслів, адже у багатьох із них неможливо виділити два крайні прояви або стани, що лежить в основі антонімії. Це явище активно використовується письменниками для створення антитези. Класифікувати антоніми можна ще за багатьма факторами, однак найцікавіше те, що існує антонімія не лише у мові. Слова ж – лише інструмент висловлення таких протилежностей. Тож більше про це – далі. Є такий закон – єдність і боротьба протилежностей. Це один із таких базових законів, на якому наш світ стоїть. Тому що протилежності дають можливість зорієнтуватися і вибрати щось.
От, визначити свою позицію. Ну і якось рухатись вперед в своєму розвитку. Ну, як художник я не можу обминути барвопозначення. От антонімія барвопозначень. Червоний, зелений, жовтий, фіолетовий, синій, помаранчевий. От, як я вже говорив, є коло таке, в яке можна завести 6 основних кольорів. І ті, що лежать напроти одного, скажімо, червоний, лежить напроти зеленого і так далі, то вони якраз доповнюють, підсилюють одне одному. Скажімо, антонімія музичних термінів. Фонія, афонія. Фонія – звукове явище, афонія – це навпаки. Асонанс, дисонанс, гармонія, дисгармонія. Якщо загалом, то це про крайнощі, це про протилежності, суперечності. От. Але я хотів би підсумувати так, що нам треба враховувати такі лексичні явища. Чому? Тому що вони нам дають можливість ну, якось яскравіше висловити те чи інше ставлення до навколишнього дійсності, в якій ми живемо. Анастасія Федченко, журналістка, понад 5 років працює з воєнною тематикою. Нещодавно презентувала у Хмельницькому свою книгу про героїв та героїнь, які з 2014-го пішли на фронт відстоювати українську незалежність. Щодо рідної мови має теж непохитну позицію. Українська мова, та власне, ну, це ми, це те, що формує націю, те, що єднає націю, це те, що створює політичну націю, це те, що створює країну, це те, що цементує країну. І насправді не варто забувати, як сказав Владимир Путін, що Росія захищатиме російську мову скрізь, де звучатиме російська мова. Ну, мені здається, що це такий дуже вагомий аргумент для того, щоб перейти на українську мову. І мені дуже шкода, що багато людей цього не зробили в той час, коли по українських містах летять російські ракети, російські безпілотники, ну, принаймні закуплені Росією в Ірану, в Ірані. Там батьки на дитячих майданчиках продовжують з дітьми говорити російською. Тобто ви серйозно, люди, що з вами не так? І навіщо ви продовжуєте це робити? Ваші діти народжені вже під час війни. Я українізувала свого хлопця. Яким чином вам це вдалося? Я просто говорила з ним українською. Тобто він такий двомовний, оскільки він народився і виріс в Києві, і ходив в школу, то він говорив і українською, і російською. Але коли ми познайомилися, він говорив російською. Я нічого йому не говорила, я просто говорила українською, і він зрештою перейшов на українську. І там його друзі теж перейшли на українську. І так, знаєте, тихою сапою я українізую людей навколо. Мовою треба говорити. І, там, коханням треба займатися, щоб розуміти, що ти закоханий, а мовою треба говорити. І от коли ти будеш говорити мовою, якою би вона недосконалою не була, вона вдосконалюватиметься. Ніхто ж із нас не думає, правда, що от він піде в спортзал, один раз позаймається, і в нього виростуть отакезні біцепси, і буде залізний прес. І то чому хтось думає, соромиться того, що він вчора говорив російською, а сьогодні буде говорити досконалою українською? Звичайно, такого не буде. Будуть помилки, будуть не такі наголоси, будуть не такі закінчення, і буде безліч якихось речей, але це не має зупиняти людину в її прагненні перейти на українську, українізуватися. І це насправді правильний вибір. Читайте українські книги, дивіться фільми з українським, в українському перекладі, переведіть телефони, інтерфейс на українську мову користування, слухайте українські пісні. Українська мова дуже красива. І просто треба наповнювати свій простір українською. І тоді воно буде значно легше і безболісніше. І одного дня мова стане просто прекрасною, неймовірною, і ви будете думати, Боже, я соромився говорити українською мовою. Що зі мною було не так?
І на сам кінець хочу порадити вам ще один корисний ресурс для вивчення української мови, який підійде і її носіям, і іноземцям, які прагнуть покращити свої знання. «Є-мова» – це освітня платформа, яка навчає української мови та створює можливості для її опанування. Команда фахівців з 2013 року проводили безкоштовні курси української мови в різних містах України. Зараз продовжують навчати на платформі «Є-мова». Уроки відкриті та доступні 24/7 для усіх українців, як для тих, які опинилися на окупованих територіях, так і для тих, хто за межами нашої країни. Аби користуватись ресурсом, потрібно зареєструватись та визначити рівень знань за допомогою тестування. Курси тут є найрізноманітніші – для підприємців, фізиків та ліриків, про мовний менеджмент в освіті та лайфхаки для вчителів. Завершивши навчальний курс, ви маєте змогу отримати сертифікат, який підтверджує ваш рівень знань. Тож нехай суперечності у вашому житті будуть лише у вигляді протистояння антонімів. А щоб не забракло знань у доборі необхідного слова, читайте, розвивайтесь і щодня вчіть українську мову. Дякую, що дивились. Побачимось.